Що ти зараз зробляєш? У мене є театр, в мене є зйомки, дуже мало всього. Uh-huh. І театр, і я не жаліюсь, просто розказую, як я. Ну, от. І концерти єдиного кварталу. Uh-huh. І все. Скільки зараз на місяць? Це там, типу, $1000? Ти знаєш, мені так важко порахувати, тому що у мене інколи буває місяць, де $1000, $2000, а буває місяць, де $100. Да. Тому в мене такі дуже нестабільні заробітки, але це нічого. Ну дивись, ти красива дівчина, яка за собою доглядає, їздиш на дорогій машині, заправляєш. Скільки тобі потрібно грошей на місяць на твій особистий побут? На мій особистий побут мінімум, да? Ми якісь, ну, типу, в середньому $1000. Там манікюрчики, ріснічки, оце все, знаєш. От якщо ти не заробляєш, то звідки? Ну, ні, я заробляю.